Жирянка, кіпарис та індійська азалія. У ботанічному саду Дніпра до свята 8 березня запрацював виставковий павільйон. У ньому майже 200 різних видів рослин. Під час локдауну територія ботсаду була закрита для відвідувачів. Вхід був лише для співробітників, які доглядали за насадженнями. Побувала на відкритті наша знімальна група. Вже 8 років Світлана займається садівництвом. Каже, у її колекції майже 200 різних сортів хвої. Свою колекцію рослин хоче різноманітнити, тому завітала до ботанічного саду на виставку. Казали, ну, у мене в саду азалії ростуть, а от кімнатна азалія у мене ще немає. Тут, звісно, настоящий кусочок літа. От це здорово, що можна прийти і вибрати рослини для душі, для настроєння, для свого хобі. Окрім кімнатних рослин, на виставці композиції з природних матеріалів та букети і сухоцвітів. Тут можна придбати насіння різних трав та квітів. Ну, розмаїття велике, понад 200 десь таксонів, тобто форм, різновидів, видів. Ну, я говорив вже переважно кімнатні рослини, але є і рослини відкритого ґрунту. У нас є тут і шафлера п'ятірна, відповідно, у нас є і кіпариси, у нас є і навіть розмарини, субтропічні, є азалія індійська. Є на полицях виставки екзотична жирянка. Це комахоїдна рослина, яка росте в Азії, Європі та в Південній Америці. Це в неї ось таке листя, яке дуже клейке, покрите такими залозками. І коли комахи, мошки дрібні сідають на неї, вони до неї прилипають. І рослина використовує їх матеріал для того, щоб отримувати собі азот. Справа в тому, що майже всі хижі рослини, вони ростуть в тих містах, де дуже ґрунт бідний азотом. Під час січневого локдауну ботанічний сад був зачинений для відвідувачів. Вхід був лише для співробітників, які доглядали за рослинами. Нині виставка працює для всіх, але з дотриманням карантинних обмежень. Аби відвідати павільйон, при собі необхідно мати маску та антисептик. Відвідувачів просять дотримуватися соціальної дистанції. Режим роботи виставки буде слідуючим. От сьогодні вона стартує, це перший день, і до 5 марта включительно, крім вихідних, буде кожен день з 8 до 3 без перерыва. Такі виставки у ботанічному саду проводять декілька разів на рік. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».